Ну що, вдаримо по в'єтнамській кухні. Поварились наші кості 5 хвилин. Виймаємо і на промивку. А бульйон виливаємо. Лимончик. От, і практично страва у нас готова. Всім привіт! Ми в Карпатах і сьогодні ми приготуємо щось смачненьке. Сьогодні у нас в меню в'єтнамський суп фобо, для приготування якого нам потрібно, само собою, кості. Основа – це костний бульйон. 2 шматка м'якоті, це у нас яловичина, телятина. І приправи. В першу чергу обжарюємо на сухому казані імбир. 2 невеликі шматочки, розрізані навпіл. Далі цибуля. Одну взяв цибулину білу, одну синю. Теж навпіл. І припікаємо її. Шелуху не знімаємо. Також додаю 4 палочки кориці. Гвоздика 5 штучок. Аніс, він же бадьян, 5 штучок. І штучок так 15, може 20. Кардамон. І смажуємо з 2 сторін. Отакий має бути. Ух, який пряний запах уже. Ну, запах дає капітальний. Так, це ми одразу виймаємо. То, що нам вже припалилось. От до такого стану ми довели імбир. Ми кидаємо наші кості і заливаємо їх холодною водичкою. Через 5 хвилин після того, як закиплять наші кості і поваряться 5 хвилин, ми зливаємо весь бульйон, миємо під проточною водою кості і починаємо варити їх заново. Поварились наші кості 5 хвилин, виймаємо і на промивку. А бульйон виливаємо. Так, водичку поміняли. Кості перемили, як бабульки на лавці. І закидаємо наш бульйончик варити далі. І варимо годину на повільному вогні. Пройшла година, як варяться наші кості. Додаємо вирізку. Стільки костей, що не поміщається вирізка. Ось так. Варимо 30 хвилин. Вирізка наша вариться півгодини. Додаємо наші спеції, цибульку підпалену, імбир, все, що ми з самого початку робили. І варимо ще півгодини. Минуло в нас півгодини. Знімаємо вирізку і охолоджуємо її. Так. От так. Солимо наш бульйон. Додаємо 3 столових ложки цукру.
І 4 столових ложки рибного соусу. Лишаємо наш бульйон ще варитись 15 хвилин. А ми за той час відваримо локшину і підготуємо зелень. Колись друзі запросили нас в Чехію в гості. І якось гуляючи по місту, ми зайшли в таке напівпідвальне приміщення і мене пригостили цим супом фобо. І нехай простить мене мама і дружина, але це було саме смачне, що я пробував в житті. Якось так. Зараз поріжемо м'яту. Досить дрібненько. Так. Складаємо. І далі будемо формувати страву вже безпосередньо в мисці. Ріжемо цибульку зелену, поки не замерзла. Бо зараз на вулиці -6. Є проростки зелені, я поставив ближче до вогню, щоб вони не позамерзали нам. Петрушечка. Ріжемо петрушку. Ще можна додати базилік. Ой, базиліку у нас небагато. Базилік у нас померз. Але трошки є. Пройшло 15 хвилин. Нарешті наша локшина готова. Так. І формуємо страву безпосередньо в мисці. По класиці локшина має бути з рису, але оскільки я не люблю таку, то ми їмо італійську. І, до речі, хто не вміє їсти паличками, як я, то можна це зробити вилкою. Або ложкою. Тоненькими шматочками ріжемо нашу вирізку. Вона вже вистигла. Так. Додаємо зеленої цибульки. Так, з одного боку. З другого боку петрушечки. І тут м'яти з базиліком. Ріжемо цибулю, яка в нас вже замерзла. Тонесенько кільцями. Небагато, буквально 3-4 штучки. Віддай. Таким далі. Лимончик. Ріжемо на четверо, навхрест. І кожному даємо по такій дольці. І взагалі
зараз я покажу усереднений варіант заправки цієї страви. А далі собі кожен може додавати більш кислоти, більш гостроти, бо ця страва досить гостра. То вже можна додавати за смаком. І тепер в цю миску ми додаємо наш бульйончик. Опа. Але перед тим ще додамо проростки квасолі. Буквально щепоточку. І я ще люблю, я додаю ще проростки гірчиці. А в принципі можна додавати собі будь-яку мікрозелень, яку ви або можете виростити, або знайти в супермаркеті. І тепер кульмінаційний момент. По-правильному бульйон треба би було процідити, але оскільки ми в польових умовах і ми як в'єтнамці, які себе поважають, не будемо займатися дурницями, акуратно налиємо. Так. Зазвичай в'єтнамці роблять це в дуже великих мисках. Прям настільки великих, що для нормальної людини це завелика порція. Тому ми і взяли так приблизно плюс-мінус. Ще трошки долиємо. Так. Так, тепер додаємо будь-який гострий соус, який у вас є, який ви любите. Я додаю гостро-солодкий. Не кисло-солодкий, гостро-солодкий. Так. І плюс до того за 2 дні до приготування я замаринував чесник і гострий перець в оцті. В даному випадку був яблучний оцет. І додаємо сюди ложечку. Отак от. І ще для кислинки трошки оцту. Так. Так, щось ми забагато налили. І практично страва у нас готова. Як зазвичай їдять цю страву? Дуже просто. Беруть паличками, виїдають все, що там є, що можна вхопити паличками. Оскільки я паличками не вмію їсти, тому я їм вилкою. І далі то, що лишається бульйончик, дуже голосно сьорбаючи, запивають все те, що з'їли. Попробуємо. А на смак вийшло не гірше, ніж у в'єтнамців, які в Чехії готували таке. Якось дивно звучить, правда? В'єтнамці в Чехії. Воно. Але я б додав би ще собі кислинки. Отаким чином. Лимончик. Чудово. Я всім бажаю смачного.
Підписуйтесь на канал. Буде багато цікавого.